заряди там. Сили оборони Харкова привезли гуманітарну допомогу мешканцям Кутузівки. Люди пробули в окупації понад 2 місяці, але витримали. Газа зараз у нас немає, світа немає, води нема, возили з колодців всі. Продуктів не було, нічого, виживали всі як могли. Пожалуйста, тільки не все побите, все розбите. Нічого нема живого. Поки йде розвантаження продуктів, люди діляться, як вони вижили та що витерпіли в окупації. Десь на околицях чути роботу артилерії та стрілецької зброї. У нас було спочатку 130 чоловік в підвалі, потім виїхало, залишилося на 65 було чоловік. Я готувала себе вдома кушати з Надюшею. Вот, кормили, наскільки могли. Зараз ми залишаємося, тому що у нас пенсіонери, яким нікуди їхати. І діти, да. Люди ведуть нас у підвал. Всі ці дні вони рятувалися тут. Переважна більшість літні, але є і діти. Привіт, розкажи, як у тебе справа? Ну, ми тут в основному знаходилися, тому ми з ними особо не контактували. Ми зайшли в нашу квартиру, забрали ключі. Нас вигнали в підвал, ми півтора місяця в підвалі в холодному сиділи, чоловік після обшитого інфаркту. Хто хоче виїхати, і вийшли ще й оставили заміновану, розмінірували в чмурі. До війни у селищі жило майже 1200 осіб, тепер у 10 разів менше. Четверть частина людей вийшла сама, п'ятницю вийшла. І сьогодні приїхали вже автобусами централізовано з військовими. Хто ще не вийшов, не мав змоги вийти сам, забираємо. Розбомблено все, є загиблі, багато. Ми всі гуртом, ми любимо свою Україну. Ми жили вірою, що наші хлопці скоро прийдуть. Вірдана, слава Україні! Слава Україні!